з Лебедине озеро. Це ж кохання, але будете вони в парі. Ми хочемо, щоб ви з вашою Людмилою були завжди в парі. Але в парі, коли кохання, завжди народжуються діточки. Ми знаємо. Да. Я дуже сильно хочу, щоб зараз відтворили кохання ці пари. Тільки не як люди, а як звірі. Як звірі, так. Я так сказав, перша пара, не по честі. Пара номер один, як звати? Артур і Інна! Оперські! Для того, щоб зробилося яєчко, потребувало близенько один до одного відтанцювати. І вони у нас сьогодні ким будуть? І вони сьогодні у нас будуть... Пінгвіни Уляновки! Пінгвіни, мата, скара! Уляновські пінгвіни! Да. Чи ж ти дуже так зробити, щоб вона яйця зняла? Поняла? Давай. Артур, давай. Ти знаєш, хто тут пінгвіна чи ні? Пінгвіна стоїть. Оце? Іди сюди. Ти моя маленька, іди сюди. Давай. Так.
очкільник встав. А на іспанську. Поїхали. Здорово. Давай. О, диви, нічого. Ти розумієш, що ти вмієш танцювати? Я не вмію. А що на розстоянні це все може бути? Тебе по блютузу яйця несуть, так? Чи я? Я розумію, що сьогодні у вас перший вік. Вони яйця в трусах. Ні, то вони всі в трусах. А я такий, що їдуть на лісі, найвішують на гвоздик. У нього відсихні, поняв? Так, так, так. Будь ле, давай, блесенько кину, давай, давай. Зробіть нам змія, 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 так, так, поїхали.